Цікавість світає. День Божий минає. І знову люд потомлений. І все спочиває. Тільки я, мов окаянний. І день, і ніч плачу на розпуттях волелюдних. І ніхто не бачить. І не бачить. І не знає. Оглухли. Не чують. Кайданами міняються, правдою торгують. І Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачте, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві! Подивіться на рай тих і на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся! У чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра. Добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля. І в Україну принесли великих слов, велику силу та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих речкосів, і сонця правди дозрівать в німецькій землі. Ну чужі, претеся знову, якби взяті всю мізерію з собою дідами крадене добро, то йді оставсь би сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби те сталося, щоб ви не вертались. Щоб ви там здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце б не гріло смердючого гною на чистій, широкій, на вольній землі, і люди б не знали, що ви за орли, і не накивали б на вас головою. Ці праведники Божі, Тарас Шевченко та Іван Миколайчук, прожили лишень по 47 років, а залишили заповіт, попередження і роздуми для нації на тисячоліття. Це була людина колосального масштабу мислення, навіть не усвідомлюючи, може, то. Як повернути до такого Шевченка, щоб можна його було нині от взяти і зустріти на вулиці? 47-річного мужчину, врешті-решт. Шевченко і поезії ми знайдемо, як в кожній геніальній поезії, знаходимо абсолютно модерні рядки, абсолютно дивовижну ритміку мови, образний лад, дієвість, чуйність. Тобто все те, що відкриваємо зараз, ми можемо знайти прекрасне звукописання. Це властиве було поезії Тичини, лірику, сарказм, іронію, жорсткість, прокльони, покаяння. Все там є. Але Шевченко – це одна сторона літератури, а друга – геніальний художник. Художник світового масштабу. Так, художник, і художника цього зараз відкривають, і Володимир Антонович Овсійчук подарував нам минулого року прекрасну книжку
художник Шевченко в контексті європейського малярства. Тобто його самоосвіта і освіта в Петербурзі і ті салони, які він відвідував, чув ті розмови, бачив в майстерні Брюлова видатних людей, він взяв все краще і пішов дещо далі. Професор графіки після заслання, його графічні роботи – це як роботи Рембрандта. Ну, просто фантастичний в цьому відношенні художник. І його треба в цьому напрямку теж відкривати. Драматург, прозаїк. Окрім того, мав чудесний голос. Був прекрасним актором, емоційним. Виступав і співав, коли Шевченко співав десь в товаристві. Про це є багато спогадів. Так, людина, яка блискуче знала музику, бо слухала концерти. Ми маємо справу з генієм. Його виміряти з одної сторони неможливо. Це все одно, що дорогоцінний камінь, брильянт, який повертаєте, і кожна грань його блистить від дзеркалю, щось те, що є в самому, преломляючи через себе світову думку. І дивно нічого немає, тому що, дякуючи йому, ми маємо таке осердя в своєму народі, такого захисника, таку людину, яка нас веде, такий вогненний стовп енергетичний. Тому я кажу, дотикатися цієї поведі – це збагачувати себе. Бути поруч – це збагачувати себе. Так, це важко. Важко кожен день жити так, як він вимагає, і спалювати себе на жертовнику служіння своєму народові, своїй країні – це важко. Але кожен в своїй ділянці мусить це робити, політик в своїй. Економіст своїй, митець в своїй. Країні чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс ми з чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові, молись, молися сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися чи ні, та не однаково мені, як Україну. Злі люди присплять лукаві і вогні її краденою збудять. Коли дуже важко, яку можеш вибрати для себе думку або фразу, яку тобі подасть десь всередині душі Шевченко? Чи такого не трапляється? Що Шевченко – це окремо, життя – це окремо. Чи буває з тобою таке? Даруючи свої компакт-диски, де записані твори Шевченка, я завжди кажу, якщо вам буде важко, прослухайте цей компакт-диск,
і зрозуміти, що йому було ще важче. Оце єдине, що можу сказати. Ми шукаємо завжди людей, які варті були до наслідування. Я пригадую, яке сам шукав. І це був Альберт Швейцер для мене, людина, яка кинула все, поїхала в Ламбарени, блискучий музикант, інтерпретатор Баха, відмовився від всього, від посад, від докторської дисертації. Поїхав лікувати негрів в Ламбарени, в жахливий клімат. Людина, яка змушувала їх пересаджувати пальми, вони не розуміють чому. Перед якою стояла ділема, чи умертвити баклана, якого він мусить годувати рибою, а чи залишити рибу, щоб вона плавала. Людина, яка вивела формулу, яка для мене є важлива, благоговіння перед життям. Життя, яке створив Господь, настільки прекрасне, величне, що коли трудно, напевно, треба на нього дивитись не як на єдність протилежностей, на природу, на тварину, на квіти, на ліс, на дощ, на грозу, на сніг. А це благоговіння перед життям є ознакою того, що ти розумієш Всесвіт як велику єдність, яку створено для того, щоб вона існувала. Недаремно античні казали, трудно, такий браслет носив так, переверни його, і це пройде. Радісно переверни браслет, і це пройде. Нічого вічного нема. І ті, хто думає, що вхопили Господа за бороду, так кажучи, і потрясають світом, вони повинні знати, що і це в їхній кар'єрі мине. Більше того, якщо нагроблять багато гріхів, то відіб'ється на їх дітях, онуках. І, як казав Шевченко, як той попіл вітер розмахає, і не встануть справедними злі з домовини. Діла добрих оновляться, діла злих загинуть. От треба собі завжди поставити кожному, якщо нас хтось слухає, тих, на чиї плечі покладена відповідальність за народ, за справу. Що ти зробиш? Тому що все одно істина рано чи пізно перемагає. Сонце не зупинити, воно встане, як Воскресіння Христове. І тому поезія Шевченка – це є, власне, те, що нас будить і кличе. Воно буде жити стільки, скільки буде жити наш народ. Думаю, буде жити, не будемо обмежувати милость Господню, буде жити, напевно, стільки, скільки буде жити земля у цьому Всесвіті. Заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що відпочинуть, а я дивлюся, і серцем лину в темний садочок на Україну. Тебе шукають на небі синім, коли забули,
бодай заснули про мою доленьку, щоб і не чули. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи дівчата, а матері вечері чтуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає. А мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Таким був рай душі поета, а пекло – це незнищенне рабство душі нашої. Ось цим словам понад 100 років. А на четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що схоронили старі батьки? Ех, якби то знайшли те, що там схоронили. Тому з небес кричить він нам. Чого ж ви чванитеся, ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі, що лучше, як батьки ходили, не чваньтесь. З вас деруть ремінь, а з них, бувало, літо пили. Може чванити, що братство віру заступило, що синопом, трапезондом галушки варило. Правда, правда, наїдались, а вам тепер вадить. І на січі мудрий нібить картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя. А чиєю кров'ю ота земля напоїна? Богдане, дивись, воно ще спить. Воно не знає ще законів цього тлінного світу. І дай Боже, аби ніколи не стало рабом, бо тоді... Я прокляну вас того світу, ви чуєте? Я прокляну вас. І аби не справдилося сказане, мусимо схаменутись, знайти вихід. А він таки є всередині нас. Душа – частинка Всевишнього. І тому мусимо віднайти мужність таки бути собою, бути тим, ким нас задумано – людиною. Маємо взірці, рівняємось на них у всьому, в переконаннях, в незрадливості, в жертовності служіння нестаткам, зиску, славі, успішності, а простим, непроминальним речам, записаних у вічності. Зараз буде вистава, присвячена Івану Миколайчуку, якому 70 років від дня народження саме цього року, буде 15 червня. Яка є паралель між тими двома особистостями? Можна зробити таку паралель? Так. Шевченко? Можна. І можна. А що, в чому можна є оця характерна риса на обидві? В принциповості, в позиції, в незламності характеру Миколайчук віддав все своєму народу, свій талант і своє життя. Його кликали на кіностудії інші, він не поїхав. Він працював на кіностудії Довженка, він творив там геніальні фільми, створив геніальні ролі. Але він приходив в цей театр, він був частим гостем наших акторів, зокрема Федора Стригуна, Віталія Ростального, Богдана Ступки. Вони разом працювали. Він дивився наші вистави, сидів за кулісами, був у нас в Комарику, співав разом з актором після вистави. Він був для нас ідеалом митця, бо це був безперечно талант, якому Господь дав так багато, як і Шевченкові. Тільки він виражав це не через поезію, а через свою гру, через свої сценарії, через свій режисерський хист.
Але як людина він був гідний, щоб називатися і митцем, і людиною. Тобто нерозходженість особистості. Бо можна бути поганою людиною і творити щось в мистецтві. А в ньому було це злито. Людина і митець. Як одне ціле. Не паралельно. І одне ціле. Це найважливіше. Для мене це є зразком творчості. Таким був Курбас, таким був Миколайчук, таким Шевченко. Такою є і сьогодні Ліна Костенко. Як зразок громадянина і геніальної поетеси. Якщо є такі особистості, і ми пройшли таку колосальну історію держави, так? Чому такі найталановитіші, такі вершини, ну так печально якось закінчують то життя, так трагічно. Що саме? Я маю на увазі і Шевченка, і Миколайчука. І от в чому цей магнетизм від Бога є, що якщо Господь дав так багато, то та людина мусить спопилитися на тій землі. Чому так є? Для того, щоб злетіти вверх і жити там на небі зіркою, і бути ідеалом. Я думаю, що всім цим великим така смерть від старості не потрібна. Так, вони мусять згоріти. І в цьому є великий резон. Колись Чорновіл казав, коли його питали, якби ти хотів померти. Він каже, раптово. Це і сталося. І сьогодні стоять йому пам'ятники. Я не знаю, якщо б він жив, можливо, пішов би на якісь компроміси чи щось, і був би іншою людиною. Він загинув на злеті, так як і ці люди. Це можна, я не хотів би вживати таке слово мученики, але так воно є для народу, є ідеал. А ідеал не може померти своєю смертю від старості. Це несумісні речі. Це в нашій державі, чи це у всіх державах світу? В цілому світі так. В цілому світі. Немає більшої трагедії, ніж бути генієм. Я хвалити Бога не геній. Це є найщасливіші люди в світі, тому що вони, як провидці, сприймають усе, вбирають все, і їм боляче усім. І все в ньому кричить. Уся несправедливість, усе зло на світі. Як витримати це? Яку треба мати душу? Тому, мабуть, багато хто з них пострілялись на дуелях, перечасно пішли, хтось кулю собі пустив, у того розірвалось серце, і тому ціна людини, рівень її, це, мабуть, рівень болю, який може вміститися в цьому серці. Іван Миколайчук. Юрій Ільєнко сказав, якби сьогодні був живий Іван Миколайчук, то, очевидно, він би був, ну, напевно, президентом України, таку мав харизму. Ну, а от який би був сьогодні дійсно от Шевченка, окрім того, що він був би прекрасним поетом, яка би це була позиція? Показувати високе духовне – це призвання митця. І, очевидно, говорити правду про свій час, розуміти історію особливо через свою індивідуальність, через якісь духовні здвиги, які відбуваються в суспільстві. Адже поет до певної міри – це пророк. Шевченко був таким. І тому нема що дивуватися, як вів би себе. Я думаю, що ці риси його характеру, людини інтелігентної, адже це був один з кращих модних молодих людей в петербурзьких салонах і водночас прекрасний художник світового значення, я не боюсь цього слова сказати. Богдан Миколаївич. І поет. То він залишився б таким і зараз. І, можливо, як каже Ліна Костенко, побувавши в Ковс-Аралі, побував би ще й на Соловках. Загратований, закатований, засипаний снігами кременем, досі був би реабілітований, хоч посмертно, зате своєврємінно. Звісили з трибуни блазенський ковпак, за брехуще слово було так, а може було інакше. Чую, сину, чую, батьку. Пропадали люди ні за гріш, передсмертно лаявся косинка, божеволів у тюрмі куліш, Курбас ліг в оцю промерзлу землю. Мовчимо, замазуєм секрет, як мовчанням душу у яремню. То який же в біса я поет? Я думаю, що тоді, коли був цей написаний вірш, а він був написаний в радянські часи,
Краще про те, яким би був Шевченко в суспільстві, де є якась несправедливість, неправда, гноблення народу, зрада і відступ від національних ідеалів. От він був би таким, як і писала Ліна Костенко. Він би розділив долю тих великих, які постраждали за свій народ, так як і він постраждав. І це є дороговказ для всіх тих великих, хто бере собі на плечі хрест, кликати і будити народ. І бути відданим цьому ідеалу, і йти до кінця, а не робити два кроки, а потім кудись зникати в невідому пургу. А так, брати, ми помремо. І зроблять з твоєї шкіри такого барабубина, і будуть губити над головами померлих вивелонян. А з рік твоїх нароблять ревінців для красунь вавилонських. Так що ти не дуже безславно помреш, лиш би не здох, не зацапав душу. Чи віриш, що згори все видно тими душами, про котрі ми сьогодні говоримо, і Шевченком, і Миколайчуком? Чи бачать вони от твою працю, розвиток держави? От чи віриш ти в то? Ми живемо в світі енергії, і енергія нікуди не щезає. Вона існує. Вона існує в космосі, вона обертається навколо Землі. Ми думаємо, що ми щось відкриваємо, просто дано на певному етапі це прочитати. Є всесвітня якась бібліотека душ. І, як кажуть вчені, це так званий неділимий квант, який відлітає з землі, коли людина помирає, і існує там в якійсь розумній субстанції. То я би сказав так, що, звичайно, вони бачать. Я знаю, що на цій сцені, на яку я через 5 хвилин вийду, грали великі актори, і їхній дух там присутній. Я це завжди кажу своїм студентам. Якщо важко, подумайте про тих, хто тут грали, попросіть, щоб вони вам допомогли. І все буде прекрасно. Коли ти маєш цей зв'язок неперерваної духовності з поколінням, яке працювало тут, в театрі, і ти виходиш, і ти це відчуваєш і знаєш, то все в порядку. Все на світі повік не вмирає, і в ефірі живе кожен звук. Через 1000 літ хтось спіймає білий стиск твоїх трепетних рук, писав Максим Тадеєвич Рильський, і він мав рацію. Все нічого не вмирає, все навколо нас, і ми в ньому. І повинні знати, що ми теж колись будемо, можливо, впливати на щось, що будемо бачити колись через певну кількість часу. Дуже дякую. Я зичу гарної сьогодні вистави. Вистава цього світу поки що триває, але ніхто не знає, коли завіса життя впаде. І гасло, сентенція древніх, хліба і видовищ відійде на другий план. І наша душа змушена тоді буде відповісти на дуже просте запитання. Заради чого? Заради чого я приходив в цей світ?